А у будинку номер 4 по вулиці Радищева живе маленька дівчинка, яка знаходиться на постійній вентиляції легень. І робота апарату потребує електричного живлення. Відтак, життя дитини через відключення енергопостачання опинилося під загрозою. Поступило повідомлення про те, що на вулиці Радищева 4 знаходиться хвора дитина, яка підключена до апарату штучної вентиляції легень. На даній вулиці було відключено світло, так що потрібно було якнайшвидше підключити даний апарат до генератора автономного генератора живлення. Рятувальники прибули за місце виклику разом із переносним генератором. Забезпечили електроенергію квартиру, а головне – апарат штучної вентиляції легень. До повного відновлення енергопостачання будинку. Я дуже напряжала, скільки не могла дихати без апарату. Могла на чуть-чуть, але це все. Я вважаю, тому коли я включаю світ, я дуже сильно боюся. Быстро приїхали і помогли нам. Спасибо. Мабуть, держава та й обленерго, перш ніж приймати рішення про відключення енергетики, повинні були подбати про сотні таких, як маленька Оля, підключених до різного роду апаратів для підтримки життєдіяльності. Адже далеко не кожна така родина може забезпечити себе автономними генераторами. Лариса Сергієва, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».